В окупованому Мелітополі пролунав потужний вибух. Сили опору підірвали російських окупантів разом з технікою. Про це повідомляє Головне управління розвідки України. Уточнюється, що в автомобілі УАЗ «Петріот» чи «Патріот», мабуть, правильніше, перебували четверо ворожих солдат. Прилеглі до місця події вулиці перекрили. Приїхало декілька автомобілів з медиками. У ГУР зазначили, що за попередню інформацію лікар знадобився, м'яко кажучи, не всім. Точна кількість втрат ворога уточнюється.